Всім привіт! Це Лана, і я подумала, що сьогодні я зроблю дещо інше. Я люблю дуже знімати відео англійською, і мені якось навіть легше говорити англійською, але я подумала, може в нас є фанати гри «Третій удар Гонкая» або коміксів, які, може, не дуже добре знають англійську, а цієї гри немає навіть у російському перекладі. На відміну від Genshin Impact, тому зараз є чудова нагода постаратись щось перекласти для тих, хто цікавиться, бо і так я дуже хочу пережити ці події. Тут зараз колаборація з Євангеліоном, це просто геніальне аніме і нові сюжетні місії, і це дуже-дуже круто. Ми бачимо тут Аска. Зараз от 3, 2, 1, 0. Да-да-да. Давайте. Це просто дуже круто. Значить, зламаний портативний передавач чіплявся до моєї потної шкіри і це було дуже некомфортно. Мої долоні горіли від болю, тряслися кінчики пальців, які намагалися Ой, вибачте, на ходу дуже важко перекладати. Ну, ніби взірвати уявний курок. І я намагалась зупинити його і ціпати іншою рукою, але рука просто застигла. Я просто хочу розслабитись в гарячій ванні, собі комфортно лягти і заснути, слухаючи класичну музику. Це якщо хтось не знає Мей, тут грає Шинджі. Я так розумію, це слова Мей, головної героїні. Ну так, це ось так Райден Мей закінчувала кожен день свого життя. Як довго це мирне життя будуть від мене забирати, я не можу всього згадати. В цей момент я просто хочу сидіти, думати ні про що. Ей, що наш герой робить тут? Хіба ти не мала б веселитись на переможній вечірці? Кіана. Привіт. Хімако. Я знайшла Мей. Вона у лаунж-зоні. Можеш підійти зараз. А Хімако завжди заставляє мене робити для неї нудні послуги. Твій передавач. Пока. Кіана засунула передавач в мою руку і виключила свій. Дякую, Кіана. За що? Ти захистила передавання електрики, тобто прилади передавання електрики і зробила так, що операція на Газорі пройшла успішно. Дякуючи тобі і броні, я... Перестань. Це ти! Кіана пробубніла декілька слів, але не змогла далі. Що, пробач? Я сказала, перестань, ти герой тут. Поруч з тобою я просто нічого не робила. Ні, я не герой. Броня навіть поранилась через мене. Чому? Чому ти це кажеш після того, як ти сіла у Вотан і виграла битву? Але ми компаньйони, я не хочу бачити, як ти чи броня раняться через мене. Компаньйони. Я... Єдина, я вибрана, в кого є талант, у мене набагато краща приспособленість до Хонкая. Я не така, як ви обидві. Ну, як бачите, тут Кіана грає роль Асуки, Мей – це Шинджі, а Броня, відповідно, це Рей, якщо рівняти з Євангеліоном.
Я підняла очі і зустрілася з її очима. Кіана вказав пальцем на золотисте праве око. Я скажу тобі ще раз, ти не одна, хто може розбити Вотана. Це око може це довести. Твоє золоте око? То ти так не народилась? Міс Хіміко розказувала мені, що колись через Кіану Вотан зірвався з кадужок. Чи це око? Це нещасний випадок. Це зруйнування ядра. Ну, називай, як ти це хочеш, але це доказ, що я пілот. А ти, Райден Мей, такого не маєш. Тук-тук. Хтось постукав. Я виглянула з вікна і побачила Хіміко, яка махає на мене. Ну, тут Хіміко це типу як міс Місато у Євангеліоні. Кіана глянула на мене і пішла геть. Кіана, за що ти борешся? Вона зупинилась біля дверей, проводжаючи поглядом золотим оком. За себе, звісно, я хочу бути найкращим пілотом. І вона відкрила двері і пішла. Ей, Кіана, про що ви двоє говорили тут? Класно бачити, що ви, дівчатка, добре ладите. Ні, ми не лагодимо, справді, але ви ніби були веселі. А, вона вже вийшла. Кіана пришвидшила крок і зникла в кутику. Вона насправді ненавидить мене. Ні, вона не ненавидить тебе. Вона хотіла подивитись відеозапис твоєї битви, як тільки повернулась. Вона, напевно, була дуже натхненна тим, що ти зробила. Я ніколи її не бачила такою. Вона просто горіла духом боротьби. І це нелегко для проблемної дитини. Невже? Ей, не перебільшуй, але давай відпочинемо. Ти, напевно, дуже втомилась. А як же вечірка? Не хвилюйся про це. Ти можеш не йти, якщо не хочеш. Міс Хімико, невже я справді побила монстра? Це справді була я? Так. Ти вирубила монстра і нас спасла. Не сумнівайся. Те, що ти зробила, було просто неймовірно, як і твій батько. Невже? Вибач, я не відчуваю цього. Ти, напевно, думаєш, зі мною важко. Ні, я думаю, ти дуже мила. І ти будеш ще милішою, якщо будеш відвертою. Спробуєш? Перестань знущатись з мене, міс Хіміко. Ти не зрозуміла, але так, дзвінок з командного центру, майор Хіміко. Передавайте сюди. Хороша робота. Командувати пушкою під розробкою і одним словом, за 10 годин до операції ви змогли багато всього зробити. Ви приймали деякі дуже сміливі, але розумні рішення, майор Хіміко. Якщо я не можу керувати наступною операцією, я залишу вас головною. Винищення ворогів любою ціллю – це перемога. Завжди пам'ятай цей принцип боротьби антиентропії. Ну, це ніби антиентропії, ті, що борються з ангелами. Так, сер, дякую за вашу довіру, командир. До речі, а де третя дитина? Так, тут вона стоїть поруч зі мною. І я чув, що сталося, Мей. Ти справилась. О, то батько Мей її похвалив. О, це як в аніме. Батько Шинджі хвалив Шинджі. Це дуже мило. О? Я очікував більшого від тебе. До чого це було?
Так, значить, там щось у нас вібрує, або це просто моє серце. Через кілька днів. 3 хвилини тому постнагляду втратив зв'язок з доктором Тесла і командним постом 42. О, ні, тільки не це. Вона пішла над землю перевірити щось небезпечне, правда? Так. Техдивізія, техвідділ, секція 2. Робота доктора Тесла включає рутинну технічну перевірку. І командний пост 42 в покращенні і модифікаціях зірки Едену, користуючи дані з 2 останніх битв, у надії знайти більш ефективні методи боротьби з ангелами. Значить, це оголошення оператора. Високоенергетичний реактор локально знайшли. Напевно, буде вибух, невідомо якого радіусу. Вибух! Чи це може бути зв'язано з тестами зірки Едему? А як щодо систем нагляду? Системи нагляду зараз не можуть повернути дані, тому що переривається сигнал, невідомий сигнал. К'яна, ти і Аска ідіть. Обслідуйте командний пост над землею і шукайте доктора Тесла. Це місце, напевно, кишить хонкайськими монстрами. Будьте обережні. Я пошукаю доктора Тесла, а ви сфокусуйтесь на битві хонкайських монстрів. І, до речі, ось пушка Гатлінга місі. Блін, Аска класна. Там буде запальний газ після вибуху, і я не хочу взірватися поза вечіркою. Звісно, я знаю і не називай мене місі. Кіана тут, типа, теж цундера поводиться як Аска. Так, лишайтесь тут, Мей. Але я теж можу битись. Нам треба, щоб ти була тут, на всяк випадок. Вибух у такий час, щось не так. Тут немає знаку входящої атаки, але треба бути напоготові. І точно треба, щоб якщо що, ти могла сісти у Вотан, якщо є в нас потреба нагальна. Ну, Вотан – це, типа, місцевий Євангеліон. Я теж можу керувати Вотаном. Я дуже гарно тренувалась і гарні симуляційні тести були, правда? Я відсторонення тільки завершилось. Не будь така зазнайка. То вона може мене чекати тут, і щоб я не робила нічого. Але мені треба щось робити. Я мушу показати батькові, що я здатна. Я набагато більше, ніж просто пілот Вотана. Це надто небезпечно для усіх інших. Але я і Аска можемо піти туди. Я боролась з 2 ангелами, і Аска знає добре їх. Відстань між командним постом 42 і антиентропією? Ну, можна. Хіміко пробурмотіла до себе, ніби вона рахувала. Добре, ти і Аска йдуть на місію разом, але пообіцяйте слідувати моїм командам. Я обіцяю, міс Хіміко. Я не розчарую ні вас, ні нікого іншого. Мей, ладно, нічого. Хіміко подумала, що вона буде рада бачити Мей більш такою веселою, завзятою. Але щось їй стало некомфортно, що в Мей змінився настрій. Єй, тепер битва! Дуже цікавий сюжет.
Ну, в принципі, як і в Клас. аніме Євангеліон. Дуже незвично на ходу перекладати Хункай. Мей і Аска приїхали на пункт призначення. Деякі функції системи нагляду відновлено. Доктора Тесла видно. Хімико говорить. Це місце взагалі не схоже зараз на командний пост. Ти маєш на увазі, що його добре потріпало? Я б сказала, воно знищене. Є хункайські монстри. Давайте Аскою поб'ємося. Ай, табака! До речі, тут офігенний саундтрек, але мені довелось вимкнути через авторські права. Звісно, вибачте, я заговорююсь, дуже важко на ходу перекладати ще й думати. Я просто граю це так само вперше, бачу це вперше, воно тільки вийшло, і я просто excited. Хонкайські монстри, давайте перевіримо. Мей, Аска, моя зброя ламається. Ага. Для самозахисту. Так, сорі за це. Давай, Аска. О, яка я невезуча. Аска допомогла Теслі, її лице було покрите у бруді. Помогла їй встати. Ти не повинна скаржитись, ти щаслива, що вижила у такому вибуху. Я вижила, бо я геніальна, а не везуча. Доктор Тесла, а знаєте щось про цей вибух? Я знаю, вам важко згадати зараз, але ви двоє перевірте спочатку. Мені треба хвилинку передихнути. Аска взяла міні-записувач і дала Теслі. Тобто взяла у Теслі міні-записувач для звуку чи для відео. Це запис вибуху? Тільки 10 секунд. Я пам'ятаю, що такий пристрій може записувати 30 секунд. Вибух був дуже неочікуваний. Я робила, як могла. Весь командний центр зник просто в 10 секунд. І не було ханкайських монстрів, коли був вибух. Не видно ніякого зіштовхнення. Що ви думаєте, доктор Тесла? Чи цей вибух спричинений внутрішнім аварією? Наприклад, поки модифікували зірку Едему? Я не думаю, що це так просто. Ви недооцінюєте антиентропію, Мей. Я не знаю, на вичину ти мене говорить. Ну, думаю, можемо ти. Вишуканий командний пост ніколи не допустить такої тупої помилки, тим більше, коли я головна. Пограйте запис на швидкості 0,1 або 0,5, якщо треба. Я бачила, ось, Аска показала на верхню половинку екрану. Не легенькі такі помехи. І якщо грати і зупиняти запис, то ви бачите, що помех стає менше. Це надземний командний пост, напевно, щось дивне вдарило і ще й невидиме. І це незвичний вибух, це напад. Ви думаєте, що це щось пов'язане з ангелами, Аска? Ну, не можу робити висновків, поки не побачу аналізу зразків. Але це може бути ангел. Ну, інше ніяке створіння не може таке зробити, ну, наскільки я знаю. Ми маємо приготуватись до наступних атак. Добре, що це вихідний, нікого тут нема. Ці системи нагляду онлайн. Тут є жителі у районі, але, вибачте, не знаю, що таке PA, системи недоступні. Хіміко,
почувся голос хіміка через передавач. Особливий отряд пошле. Ну, ми відправимо особливий отряд на евакуацію. Залиште це мені. Отряд. Боже, як перекласти отряд? Ну, знаєте, там, де самогубці. О, Боже. Загін. Загін цим займається. Коли ми підтвердимо, що це ангел, ви повинні управляти Вотаном і битись, я знаю. Але нам треба евакувати тих людей спершу. Я вернусь вчасно. Дозвольте мені це зробити. Ей, не йди, Мей! Вибач, хіміко, я не змогла її зупинити. Нічого, я придумаю щось. Третя антена нагляду побачила ціль. Входимо в орбітальні елементи. Так, аналіз показує голубі зразки. Це ангел! Єй, кінець рівня. Жаль, що не можна включити музику, бо авторські права, авторські права. Добре, нам ще лишилося два рівні нової події. Ну що, приступимо? Є-є-є. Аска, я відправила тобі картинку. Ціль має силове поле. І воно гне світло. Гне світло? Так, такі ж висновки і в мене. Ціль прискорюється. То де вона приземлиться? Хімико дозволила собі усміхнутися. Вона подумала про щось миле. А, згідно з розрахунками, напевно, вдарить головні штаб-квартиру антиентропії. 99,9% вірогідності. Я знала, ми можемо змінити його траєкторію вибуху. Ми запустили зіркою демо, але вона не проб'є силове поле і взагалі не змінить траєкторію, тим більше. Командний пост 42 зробили апгрейд зірки Едему, але тепер. Ну, що порадиш, Аска? Ця структура така у силового поля. Ну, вона була розкидана рівно по зовнішній частині, але її випхали у нижню частину, коли ціль опускається. І розглядаючи сильну енергію, от коли воно опускається, то ціль поводиться як бомба. І згідно з даними, які ми видобули з системи нагляду, вибух тільки що стався, і він був спричинений ангелом. І ми оцінюємо, що частина його тіла впала, і через це був, ну, досить маленький вибух. Тобто напад на командний центр 42 це просто пробна атака. Що пробна? Тобто він настроює свою ціль, роблячи таке? Тоді справжня ціль, напевно, вся на Газора. Це місто. Я не дозволю, щоб це сталося. Так, починаємо евакуацію всіх жителів на Газоре. Мей, де ти? Я вже евакуював всіх жителів у районі командного посту 42. Вертаюсь до штаб-квартири. Аска, ти і Тесла чекайте, поки вас зустріне особливий загін. То ви вирішили знов випустити Вотана? Ви хочете запустити іншу операцію на Газора? Ще одну? Ну, ціль постійно настроює свою траєкторію. Місцеві розлади роблять неможливим снайперські постріли. То який план? Зірка Едему просто ніщо порівняно з цим ангелом, і Вотан не може літати.
Ну, вота не може літати, але ми можемо чекати, коли ціль впаде, і тоді вота її зловить. Що зловить? Ти серйозно? Цей план, це стратегія? Я говорю за весь відділ технологій. Це просто неприйнятно. Розрахунки системи підтвердили можливість, що ну, типа, вірогідність програшу ну, трохи більше 99-99%. Ну, значить, шанс успіху все одно не є нуль. Майор Хіміко, ви хочете знов ще одного чуда? Ні, я не чекаю чуда. Якщо чудо існує, то це продукт людської сили волі. Я тепер розкажу про операцію. Вотан йде на локацію, де приземлиться ціль і випустить своє антиполе максимально сильно. І цим нейтралізує силове поле нашої цілі. Хіміко помахала Кіані, щоб вона пішла. Нам треба бути готовим до всіх можливостей. Якщо у мене не вийде, Кіана буде пілотом Вотана. Божечки, це так цікаво. У мене вже горло буде спонтанно перекладати. Подивіться, ми їдемо. Будь ласка, не дивуйтесь, що мої driving skills are a bit horrible. Бо водіння це не зовсім про мене. В мене є права, але я не буду. А нам треба це робити швиденько. Май повинна встигнути. Бо буде напад. Я вирішила трохи поперекладати, бо от бачила, ну, купа відео хамкаю, звісно, англійською, російською теж є багато фанатів з Росії, але не бачила жодного українського. Я хочу підтримати український YouTube. До речі, йдемо, хлопці. Я що не встигла? Did I make it or not? Фух, фух, я встигла. Так, тепер останнє в нашій історії. Так, переписуємо систему Вотана для Кіани. Тобто я не встигла, чи що? Це, напевно, так по сюжету. Добре, це по сюжету. Коколія говорить. Так, зробили зв'язки. Передаємо силу. Пушку наділи. Активовуємо. Так, дуже важкі слова, технічні про кабеля. Команда 7, підготуйте кабеля, з'єднайте. З'єднуємо з Вотаном дихання і пульс пілота у нормі. Кіана, ну, навіть якщо твої тести показали стабільність, все одно буде ліміт сили. Тому ну, бо наші системи не можуть бути модифіковані. Також заради твоєї безпеки. І є якісь питання? Я ловлю силу, фух, я ловлю ціль і нейтралізую її силове поле з вотаном. І підриваю пушку. Це план, так? Так, Кіано. Хіміко почула. Ну, стукіт ніг ззаду. Командир, третя дитина не встигла приїхати, тому друга буде керувати. Тобто вона й не встигла доїхати. Я вибачаюсь. Я знов нарішала щось не так. Та нічого.
Ви можете приймати свої рішення. Я довіряю вам тактичне командування цією операцією. Командир, про план Б. Я думаю, що це як наша самоостання опція, але, моє Орхімико, знищення ворогів любою ціною – це перемога. Завжди це пам'ятайте, цей бойовий вислів антиентропії. Так, сер. Що зараз буде, що зараз буде? Кіана буде управляти Євангеліоном. Тобто Вотаном. Приближайте ціль. Почати операцію. Дивіться, як це круто! До речі, да. Спойлери! Як це круто! Кіано, як ти? Як завжди. Не хвилюйся, Хімико. Кіано, не роби нічого глупого. Тобі треба стрибати? Воу! Воу, це так круто! Як це супер круто! Блін! Я можу читати їх діалоги. Ми все тобі довіряємо, Кіано. Так. Я можу читати діалоги, коли тут такий епік відбувається. Just epic! Geronimo! Да, і майте на увазі, що я це записую з телефону. Це мобільна гра! Вона шикарна! Ой, сорі, я запакав. Hello. I'm so sorry. I hope this won't happen again. Ціль, перетворюється, енергія. What then? What are you doing? Ага. Вони кажуть, що потрібно ризикнути. Що я маю робити? Ага, я маю розігнатися. Ні, перегруз, Кіана! Хімико, ти обіцяла, що я буду пілотом! Мей повернулась! Мей, ти запізнилась. Тепер дивись на мене. Дивитись на що, Кіану? Як шкода, що не можу показати музику. Я зроблю це. Давай! А, в мене пальчик болить! А, пальчик болить! Окей, окей, що я маю робити? Ангел? Так, Тетяна, хочу довести Мей, що вона дуже класний пілот. Мені здається, вона перегріває свою маку. Він перетворюється. Скоро прорветься антиполе. Бо ж я не можу сам вибрати, тут настільки епічно, просто, ну, ви не можете уявити, це з телефону, і це так епічно, і ще я в порядку, я вибрати Леона, я зараз розплачусь. Я надіюсь, що хтось це дивиться, божечки, я надіюсь. Качайте собі на телефон або на комп'ютер Honkai Impact 3rd. Теж насолодіться цим. 地球自転による重力誤差を 0.05 修正最終セキュリティ装置解除崩壊ミサイル発射キアナキアナ
прийшла до батька. Чому? Чому ти віддав таку команду? План Б? Ніхто мені не розказав про план Б. Це очікуваний результат. Обмеженою силою Вотан не зміг би знищити ціль. Кіана, ну, просто виконала обов'язок. Але це мене зробило злодієм. Кіану поранили через мене. Ти знав це. Чому ти мені не сказав? Я не маю часу на розпитування дитини. Це не те питання, яке ти маєш задавати. Але якби я сиділа в Вотані, ти б теж віддав цей наказ вистрілити, поки я не могла побити ангела, так, батько? Винищення цілей любою ціною – це міра перемоги. І цей принцип антиентропії. Райден Мей, ти ослухалась команди. Чому ти не лишилася? Тому що я можу більше, ніж просто пілотувати Вотана. Я хочу це довести. Ти не хочеш бути пілотом Вотана? Я не прийшла сюди для цього, взагалі, якщо цього починати. Я хочу, щоб він, ну це її думки, я хочу, щоб він похвалив мене, сказав, гарна робота. Це причина, чому я прийшла в антиентропію. Я хочу, щоб він мене помітив. Пілотування Вотана – це єдина причина, чому ти тут потрібна. Жорстко від баті. Якщо ти відмовишся, йди. Я знала, батько ніколи не хотів мене. Те, що я шукаю, просто не існує. Так, я відмовляюсь бути пілотом Вотана. Я знала спочатку, що я все рівно це зроблю, я помилялась. Батько ніколи не помічав мене. То вона знову втікає. Тут є продовження, але давайте іншим разом. Я вже втомилась. Дуже дякую всім, хто слухав. Скачуйте Honkai Impact Third і побачимось ще. Дякую. Лайк, підписуйтесь і все інше. Thank you, guys. See you.